Ця історія бере свій початок від 1997 року. То були часи активного розвитку хмельницьких ринків. Тоді подружжя Дяченків укладає з виконавчим комітетом Хмельницької міської ради договір оренди на земельну ділянку, що на вулиці Гологів, 13. Разом із підприємцями розпочинають створювати ринок «Бартер-сервіс». Тут знаходять роботу понад 2000 приватних підприємців. Люди здавали кошти і по півроку, по 7 місяців чекали, поки вибудовувався ряд. Тобто, ринок не був збудований цим директором. Здавали люди кошти. У мене вже було перше місце в 36-му ряді – $1500. Це за побудову? За це, що вони мені зроблять, оце моє місце – $1500. Там різна ціна по різних рядах, ну це на тоді це було дуже великі гроші. Ми платили за асфальт, за щебенку, за кришу, за світильники. В принципі, ми за все платили. Тут висіли одні світильники, їх зняли, потім інші. Практично ми платили гроші за все. Батькові, звісно, тут кіоск ніхто не подарував, він його купив приблизно десь 10-12 тисяч доларів. Він заплатив, тут, в принципі, на цьому ринку всі люди платили, нікому безкоштовно ці залізні бляшанки не доставались. Всі тут купили ці кіоски і купили за великі гроші. Ринок розбудовувався, всі були задоволені, але до пори до часу. З кожним роком наростало невдоволення окремих підприємців керівниками ринку бартер-сервісу. Нам піднімали оплати, з нас заставляли укладати незаконні договори на отримання ніби від Катіона якихось майна, які не є власністю ринка. Ми знали, що гроші тільки йдуть за оренду землі, а все, що вони збирали з підприємців, йшло їм в карман. Вони організували 21 сервіс і 15 капіталів. І вони робили постійно кошти, переправляли. Це ті самі – Дяченко Людмила, Дяченко Валерій Гарєвич. От, і з одної, допустимо, фірми сервіса 21, там, потім сервіс 7, потім сервіс 10 і так далі. І так весь час вони працювали. Терпець людям увірвався у 2010 році. Найбільш ініціативні підприємці звертаються до виконавчого комітету Хмельницької міської ради з проханням перевірити законність діяльності ринку та його керівників. Створюється спеціальна комісія. Її висновки не забарилися. На ринку бартер-сервіс порушуються вимоги пожежної безпеки, санітарні норми та правила торгівлі. Комісія не рекомендує міській раді укладати новий договір оренди земельної ділянки із Валерієм Дяченком. Останній з цим не погодився. Ринок – це об'єкт недвіжимості, який законним образом зареєстрований в державному реєстрі недвіжимого імущества. Знаєте? Значить, цей ринок принадлежить нашому підприємству, а підприємство принадлежить мені і моїй жені. Ми являємося учредителем цього підприємства. Значить, ринок – це об'єкт недвіжимості. Значить, горсовет недвижимого имущества здесь не имеет. Это наша собственность. Знаете? Значит, как мы обратились в прошлом году с просьбой предоставить нам, так как договор аренды заканчивался, мы написали письмо с просьбой заключить договор аренды. Нам отказали. Угу. Почему-то. Хотя то есть собственнику, который построил рынок, отказывают в аренде земли, на которой стоит рынок. Територія, якою користувався бартер-сервіс, передається у користування міському комунальному підприємству «Ринку Ранковий». Гроші не повинні уходити і осідати непонятно в які структури, оскільки за кожний місяць при бартер-сервісі платіжки надходили в різні структури. А повинні йти до бюджету, мають за що ремонтуватися дороги, забезпечити садочки, школи і так далі. Тому наша позиція, ми, платники податків, маємо право вибору. Створивши ринок, ми маємо право вибору вирішити, куди наші кошти, як платників податків, повинні надходити. Люди хочуть комунального ринку, тому що там і нижча ставка. Ото, що от зараз 228 збирав бартер-сервіс. Це благодаря активістам, де була створена комісія і там в міській раді, їм немає як підвищувати ціну.
такою думкою підприємців не погоджується керівник бартер-сервісу. Розпочинається судова тяганина. Тим часом на ринку панує двовладдя. Частина підприємців сплачує збори ринку ранковому, частина бартер-сервісу. Ну, якщо чесно, то нам абсолютно однаково. Більшість, я думаю, тут на ринку однаково. Там, чи ті, аби тільки це закінчилось поскоріше, бо воно вже дійсно надоїло людям. І... А які іменно незручності у вас зараз? Ну, ті підходять, давай гроші, а потім ті підходять, давай гроші. Збор коштів незаконний, але міліція в захист приватних підприємців не стане, оскільки кошти люди зі своєї кишені достають самостійно і вільно віддають кому-либо. І притягнути до відповідальності без скарг приватних підприємців їх буде дуже-дуже тяжко. Попри те, що судові справи були вирішені на користь міського комунального підприємства «Ринок ранковий», представники бартера перешкоджають його діяльності. Хотіли, щоб цей ринок став комунальним, щоб платили всі в міський бюджет, але хазяєва ринку «Бартер-сервіс» завжди ставили перешкоди тим людям, які відмовлялись платити їм в «Бартер-сервіс». Пан Ліченко Валерій Гарріч заявляє, що тут є майновий комплекс, то нами, приватними підприємцями, було доведено в судовому порядку о тому, що тут єдиного майнового комплексу немає. В них є своя будівля, лише туалет і КНС, тобто каналізаційна насосна станція, яка супроводжує роботу туалету їхнього. А все остальне – це власність, зароблена, збудована за кошти приватних підприємців. Це з території ринку старі власники намагаються вивезти будівельні плити. Підприємці проти, кажуть, за них заплатили гроші. Сьогодні вихідний день, я приїхав на ринок, колишній бартер-сервіс, теперішній ранковий, для того, щоб захистити територію ринку від посягань колишнього керівника та хазяїна так званого бартер-сервіса Дяченко на плити, котрі він вважає своєю власністю. Хоча ці плити оплачували люди, котрі купляли місця в нього для здійснення торгівельної діяльності. Особисто я заплатив за 45 цих плит. Нам не дозволяють забрати майно, яке по праву наше, наші плити. Якщо зараз ви заїдете без рішення суду, це буде кримінальна стаття самоуправства, 256 стаття. Ну, така документи всі підтверджують, що та ви не перевели. Немає. Якби були документи, ви б вже заїхали. У вас немає підтверджуючих документів на право власності на цю територію. Будуть. Де? На майно, яке тут є. От будуть, прийдете забирати, ніхто не буде заперечувати. Але доведіть, що тут є ваше майно. Доведемо. Непорозуміння тривали декілька років. І ось тепер, здається, можна поставити крапку. Принаймні так стверджують в Хмельницькій мерії. Там кажуть, станом на жовтень 2016 року єдиним суб'єктом господарювання, яке має всі документи і право вести господарську діяльність на території колишнього ринку «Бартер-сервіс», є комунальне підприємство «Ринок ранковий». На сьогодні майже 90% договорів з приватними підприємцями, які здійснюють там свою підприємницьку діяльність, вже укладено. Цей процес постійно відбувається. Я думаю, що буквально ще кілька тижнів і повністю 100%, скажімо так, підприємці будуть безпосередньо сплачувати ринку ранково.